Тернополі відзначили 108-ю річницю з дня народження одного із найяскравіших в історії України політичного діяча, ідеолога та теоретика українського націоналістичного руху 20-го століття, голови проводу УНБ Степана Бандери. Біля пам'ятника герою зібралися духовенство, влада, громадські активісти і пересічні тернополяни. Разом усі молилися за душу націоналіста та згадували його внесок в розвиток історії нашої держави. Віддати шану великому патріоту України прийшла не лише молодь, а й люди, які пройшли війну і, як Степан Бандера, ризикували життям за волю України. Тимофій Рибак був політв'язним. На його грудях більше десятка медалей. Чоловік каже, на таких, як Степан Бандера, українцям треба рівнятися. Того і бажає усім, хто нині захищає Україну на Сході. Доктрина воєнна УПА була. Нам не страшно за Україну вмирати. Ми шкодуємо лише за одним, що не можемо за Україну вмерти другий раз. І зараз я вважаю боротьба АТО. Я вважаю, що ми від воєнна доктрина АТО, я вважаю, повинна бути, ми гинемо за збереження цілісності України. Згадували люди і про те, що через свою любов до України потерпіли і рідні Степана Бандери. Сина його родина постраждала, потерпіли всі його рідні. Його батька в 40-му році більшовики завезли в Київ, і в Києві там його замордували. Його два брати, Олександр і Василь, були знищені поляками в фашистських концтаборах. Один брат, Богдан, загинув десь на сході армії УПА. Сестри сиділи його також в лагерах, в більшовицьких таборах. Під час вшанування Бандери звучали і патріотичні пісні у виконанні хору з Березької станиці братства УН-УПА імені Клима Савури, який віддавав шану великому герою навіть на його могилі у Мюнхені. У 2013 році на Покрову наш хор мав честь бути в Мюнхені. Ми відбули урочини на могилі Степана Бандери. Хто був на цьому парковому цвинтарі, це знає, що на одному розі скверу лежить похований наш провідник Степан Бандера. Через 100 метрів буквально його дочка лежить похована. Тернополяни кажуть горді, що у їх народу є такі герої. Герой наш. Для нас є герой Степан Бандера. Це настоящий українець. І я його поважав і поважаю. Мої батьки також, вже їх немає. Бабця старенька вже давно не померла. Але я спокон віків, як кажуть, і по сьогодні я вон тут. 2017 рік в Тернопільській області оголошеним роком Української повстанської армії. 75 років від дня створення УПА – це достатньо вагома подія для нашого Тернопіля. Більше того, ми в цьому році плануємо цілу низку заходів по відзначенню пам'яті особистостей, котрі творили і формували Українську повстанську армію. Тісто пов'язаний з Тернопілем і Степан Бандера. Бандера в свій час жив в мене по сусідству, біля моїх хат. Другий момент в моєму селі. З ним пов'язані не тільки легенди, з ним Бандера – це є символ твердості і непокірності духу. Наскільки важливо сьогодні вшанувати пам'ять про Степана Бандери, тобто сьогодні 108-ма річниця дня його народження, то в цей час, коли йдуть якраз бойові дії, його якраз постать, його ім'я сьогодні якраз і непокоїть тих загарбників і тих ворогів нашої України. Тому дуже важливо підняти дух українців і віру в те, що Україна буде все ж таки вільною.